Ви звикли бачити нашу техніку на дорогах, але не звикли бачити, як вона народжується. Ми вирішили це змінити. Сьогодні ми відкриваємо двері, які зазвичай зачинені для сторонніх. Ви побачите справжній масштаб виробництва Кредмаш, про який раніше можна було тільки здогадуватись. Починаємо. Щоб зрозуміти масштаб, недостатньо просто цифр. Потрібно відчути цей ритм. Зараз ми йдемо в один із ключових цехів, де починається життя кожної машини. Вітаю вас. Як давно ви працюєте на автомобілі? З 89-го. Я 83 років. Вважаю. А взагалі не втомлюєтесь працювати з такими металевими масштабами? Куча ми вже звикли. Як великий конструктор. Дуже вам дякую. Дякую, дякую. А щоб наша подорож заводом була більш цікавою і змістовною, через декілька хвилин до нас приєднається член правління, заступник директора з виробництва та маркетингу Ілкін Расул Огли. Площа підприємства 25 гектарів. Це як близько 35 футбольних полів. Масштаб, що дозволяє працювати для клієнтів у понад 20 країнах світу. Реально, скільки часу займає шлях від в'їзду до найвіддаленішого цеху? Бо мені здається, що ми вже на краю міста, ми стільки пройшли. Ну, якщо швидким кроком, то це десь хвилин 20. Але це якщо ніде не зупинятися. 20 хвилин? Я вже втомився, чесно кажучи. Ми ще й половину не пройшли. Ну, пішли. А там далі найцікавіше. Цей вузол зараз відправляється на фарбування. Чесно кажучи, масштаби неймовірні, вражає і взагалі весь цей процес цікавий. Ми в серці робочого процесу. Тут найбільша концентрація робочої енергії. Чуєте цей шум? Ви відчуваєте цей шум? Це робота сотні людей. Одночасно на заводі працює понад 500 фахівців. І важливо розуміти, за кожним процесом стоїть людина, її досвід і її відповідальність. Зараз ми стоїмо біля нашої легендарної кредмашівської закаточної машинки, яку знає просто весь світ і кожна українська господиня. І виникає логічне питання: як підприємство, що виготовляє настільки мініатюрний і точний побутовий прилад, одночасно приборкує десятки тонн металу для створення дорожніх гігантів? Дивіться, масштаб різний, але стандарт якості один. Ми створюємо все від побутової точності до інфраструктурної потужності. Сьогодні Кредмаш – це про відкритість. Ми готові до нових партнерств як в Україні, так і за кордоном. Наші двері відкриті, а техніка готова до будь-яких викликів. Залишайтесь з нами, попереду багато цікавого. Контакти в описі під відео. До зустрічі!